Да. Ой, Настя? Бездельников тоже фотографирую. Глубину какая я забыл. Веревочки потерпи. Сегодня саджаємо прописи. Тому що є в цьому певна метафора. Бездомна людина без підтримки соціуму, без підтримки громади не може пережити самостійно зиму. Крокус, він навесні відродиться, навіть тому, що він зимує під снігом, це не залишає мені крокусь на весні. І ми хочемо звернути увагу мешканців нашого міста, всіх небайдужих, до того, що бездомні люди потребують підтримки, допомоги, для того, щоб вони дійсно пережили зиму, для того, щоб вони вийшли з кризового стану бездомності і могли достойно продовжувати своє життя. Крокуса посадили, ми знаємо, наші партнери у Львові цього року, і, здається, кияни також їх посадили, тобто це вже поширюється ця акція, і навіть інші організації долучаються до неї, які працюють з іншими категоріями населення, тобто вона стає популярною. Я люблю косити. Тоніка, тримай одну, а де якісь другі, знаєш, вони раз. Це крупні. Це крупні вже, а зараз фільфани дадуть. Спасибо. Буде вона. Це верчилет, ще не буде. Іван Михайлович, о, я за нього. Даю. Заодно й трохи камінці повибираю, правда?